Вика, кстати, ты слышала, что один поцелуй сжигает 26 калорий? Это сейчас ты на что намекаешь? На поцелуй, конечно. Чё? Ну, вообще, я знаю экспертов получше в поцелуях. Но я просто к чему? Что, может, скинем, пойдем пару килограмм, как говорится? Ну, мне кажется, что вот профессионалов в поцелуях, ну, вот мы знаем намного круче, чем мы с тобой. Это кто вообще? Я не понял. Это Дзидзё и Оля Цибульская. Ольга Цибульская! Дзидзё! Чекаємо там! Ты так давно завис у моєм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як підеш далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Напевно ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і в уста. Прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно ти шукав мене на карті, і знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, іде. Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Може щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Дорогі друзі, сьомайтесь, весна на дворі, вітаємо! Оля Цибульська, Дзідзьо! Головна весільна ведуча і співачка, і головний весільний співак. І часом ведучий. Мяу-мяу-мяу. Радий бачити. Боже, красиві, давайте ще раз поаплодуємо. Просто неймовірний. Скучив. Слухайте, у мене запитання, Оленько, Дзідзьо. Скажіть, ви колись співали чи вели весілля на 8 березня? Можете пригадати? Можливо, корпоратив якийсь? Ну, всяке було. Може, доросла кіт і кийця, так?
Я і 6-го, і 7-го, і 8-го. От задавака, чи ви так задається? Поаплодуйте. Дідьо, я теж, дивлячись на твої капці, я гарні, так думаю, правда? Навіть у вівторок по два корпоративи. Ну, пригадайте якісь цікаві моменти, можливо, з весілля, з корпоративу. Оленько. В мене концерт був. Так. Я не пам'ятаю, яке це місто. Приходить дівчина, дуже багато автографів треба роздавати. Роздівається. А приходить в гримерку між? Бо, так, чи... заходить не сама, роздівається, каже, поставте мені тут автограф. Я кажу, а... І давайте сфоткаємось так. Каже, нема питання, чоловік не буде ревнувати? Та він фоткає, скорше, давайте, бо я не маю часу. Боже, найкращі! Дякуємо дуже! Оленько, ще зустрінемось!